Знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Близько першої ночі у Козові перекинулася машина. Водій і пасажир автомобіля не травмувалися, у них лише забої. Їх госпіталізували в районну Козівську лікарню. І також вчора о 22:39 побили жінку на вулиці Шептицького, 32. Жінці 35 років. Від госпіталізації вона відмовилася, травми у неї легкі. Загалом за добу лікарі швидкої 329 разів виїжджали на виклики в області і госпіталізували 113 людей. У Тернополі за добу було 140 викликів і госпіталізували 37 людей. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. О 4:38 у селі Озерна Зборівського району горіла господарська будівля. Вогонь охопив площу 28 квадратних метрів. Згорів весь будинок. Рятувальники пожежу загасили. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. До 107-ї річниці Пласту, яку відзначають сьогодні, пластуни Тернополя долучилися до акції «Я з Пласту». У цей день вони одягнуть однострої, в яких підуть на роботу, в школу, вищі навчальні заклади. Вони викладатимуть у соцмережах фото в одностроях із хештегом «Я з Пласту», повідомив голова тернопільського Пласту Назар Гапій. Сьогодні ми будемо святкувати таку дуже важливу подію для всіх пластунів. Це ми її так між собою називаємо день народження Пласту, а в народі це день першої пластової присяги. Це день, коли в Львові, в Львівській гімназії пластуни склали першу пластову присягу. І відтоді ми вже вважаємо започаткування Пласту з 1911 року. Цього року ми вирішили, ми будемо запускати хештег «Я з Пласту» і викидати фотографії із текстом, чого я належу до цієї організації, чому так, чому не так. Що також вітається приходити на місце навчання, роботи в одностроях, цим популяризувати Пласт, показувати, що ти є член цієї організації. Пласт з'явився в Україні у 1911 році. У його витоках стояли Олександр Тисовський, Петро Франко, син Івана Франка та Іван Чмола. Днем народження українського пласту вважається 12 квітня 1912 року. Тоді 40 пластунів вперше склали пластову присягу. Це найбільш чисельна організація України, яка об'єднує 8 тисяч пластунів різного віку. Налічує 137 осередків, які діють у 23 областях України. Тернопільський осередок пласту налічує 350 учасників, повідомив Назар Гапій. Сьогодні о 12-й годині на театральному майдані розпочне роботу Великодній ярмарок, під час якого відкриють виставку великодніх писанок. У період роботи Великоднього ярмарку заплановані інші заходи – це майстер-класи, конкурси для дітей, спортивні заходи, бої крашанок, найміцніше яйце Великодня та водний батл «Дівчина з відром». Також працюватимуть фотозони, діятиме ярмарок до 12 травня, повідомив директор Тернопільського інформаційно-туристичного центру Тарас Ковальчук. За добу в Тернополі народилося 6 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, на світ з'явилося 2 хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 немовлят – 3 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила медсестра Оксана Стефанська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І якою буде погода 12 і 13 квітня в області, розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Узимків. 12 та 13 числа хмарна погода, чекаємо дощ, північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і температурні показники на ніч 1-6 тепла і на день 6-11 градусів. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск о 13:30. До зустрічі!